шановні друзі, це Київ вечірній, весняний, як ви бачите. Іде сніг, вже слой снігу на дорозі. Я прошу вас, будьте обережні, будь ласка, щоб не попасти в наші новини. Всім бажаю гарного дня. Вам, як завжди, працює Владислав Антонов, ДТП Київ. Ми працюємо заради вас на дорогах. Хай буде весна.